послав. Я вірю, що сьогодні, дорогоцінний Дух Святий, ти будеш відкривати, ти будеш давати свої откровення серцю кожного з нас. Я прошу тебе, дорогоцінний Дух Святий, нехай це буде все в твоїй присутності, і нехай плід цього, він проростає в наше життя і в наше майбутнє, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Знаєте, я б хотів почати, друзі, з такого запитання. Чи ніколи не замислювались ви, чому дві християнські цінності, тобто цінності християнського віровчення, вони такі популярні і про них так багато говорять? Що це за цінності? Дві цінності. Покора, смирення, покора і гординя. Ви, якщо ви дійсно читаєте Біблію, то ви особливо книгу, наприклад, приповістей, або якщо ви читаєте Євангеліє від Матфея, якщо ви читаєте Євангеліє від Луки, ви можете побачити, що Христос, Біблія, нам дуже багато говорить про це. Хто з вас стикався з цими цінностями, з цими поняттями в Біблії? Покора, смирення і гординя. Хто стикався? Хто читав про них? Там дуже багато в Біблії є про них. Але в мене є таке запитання до вас. Чи ніколи ви не замислювались, чому саме цим двом речам приділяється стільки уваги? Чому ці дві цінності? Чому Біблія дуже конкретно, дуже чітко висловлюється про це? Я хочу вам прочитати одне з місць з Біблії. Наприклад, книга Приповісти, 11 розділ, 2 вірш. Написані такі слова. «За самовпевненістю», в іншому перекладі «за гординою». Тобто за гординою. За самовпевненістю йде ганьба, а скромність, тобто покора, смирення, поряд із мудрістю крокує. Бачите, да. За гордощами приходить сором. Де покора, там мудрість. Чому, друзі, чому? От подумайте зараз. Подумайте разом зі мною, розмірковуйте. Чому ці дві цінності? Хто може, якісь думки в когось, можливо, є? Вони полярні між собою. Вони як північ і південь. Ну, що? Дякую, пастор Віталій. Давайте дамо Богу славу за пастора Віталія. Зараз. Алілуя. Друзі, це дуже слушна думка, до речі. Слухайте, ці дві речі, якщо ви подивитесь, дивіться сюди, на цей вірш. За гордощами приходить сором. Дивіться, тут є теперішнє, і воно визначає майбутнє. Де покора, теперішнє, там мудрість, це твоє майбутнє. Друзі, ці дві цінності християнські, вони, можна сказати так, що вони визначають майбутнє кожної людини. І якщо ви ще щільніше придивитесь до цього віршу, то ви зрозумієте, що таке смирення або покора. Покора – це коли людина абсолютно, тотально, цілком, повністю, цілковито покладається на Бога. Тобто вона розуміє, що я нічого без нього не можу. Це є покора. А що таке гординя? Це коли людина, де є багато християн, знаєте, у нас є, я не знаю, як це називається, предрассудки українською, як це буде? Упередження. У нас є багато упереджень, і одне, знаєте, з упереджень, дякую, брате мій, друге, радий вітати. І знаєте, одне з упереджень, яке в нас є, таке упередження про те, що покора – це те, що є у невіруючих людей. Вони ж невіруючі, вони там в непокорі, вони горделиві. Друзі, я хочу вам сказати, що таке гординя? За своїм основним визначенням, ви здивуєтесь, але гординя – це покладання людини на самого себе і свої здібності. Тобто, горда людина, це непокорна людина, це не означає, що вона не вірить в Бога. Ви здивуєтесь, але 99% таких людей, вони вірять в Бога теж. Вони також вірять в Бога, але їхня віра в Бога розходиться в той час, коли вони починають говорити про своє майбутнє. Тому що їхнє майбутнє, воно будується або ґрунтується на їхніх особливих, тобто на їхніх особистих вміннях, здатностях, те, що в них є. Тобто вони, знаєте, вони живуть за принципом «на Бога надійся, сам не плашай». Тобто вони вірять в Бога, але коли доходить до практичного життя, вони такі, ну, Господь, я зможу, якщо що, ти допоможеш, але я зможу. А покора, друзі, це коли людина, навіть маючи якісь видатні здібності, абсолютно видатні здібності, вона все одно покладається на Бога. В мене є таке запитання, наприклад, людина, яка написала книгу приповісти, через яку Господь дав нам книгу приповісти в Біблії, Соломон. Хто з вас може сказати, що ця людина була досить мудра? Досить мудра. В мене є питання такі. Скажіть, будь ласка, ця людина, Соломон, чи був він мудрим до того, як Господь благословив його мудрістю? Він був мудрий. Знаєте чому? Тому що він попросив про мудрость.
Він попросив про мудрість. Тільки людина може просити не багатство, не золото, не срібло, вона може просити мудрість. Тобто він вже був мудрим. В нього була здатність бути мудрим. Але він сказав: Господь, моя мудрість ніщо, ніщо у порівнянні з твоєю мудрістю, тому я потребую її. І він попросив, і Господь говорить, і проговорив йому, сказав: за те, що ти просив саме цього, я дам тобі абсолютно все. Дивіться, так написано, де є покора, там мудрість. Тобто його покора, його серце, коли він зустрівся із Богом у вісні, коли це відбулося в його житті, він попросив. А якщо б він був з гордощами, друзі, я хочу вам сказати, в його життя прийшов би сором. І ми бачимо життя багатьох людей в Біблії, як це відбувалося. Але чому ми говоримо сьогодні саме про це? Чому це так? І чому ми говоримо про це, друзі? Тому що ми маємо сьогодні усвідомлювати, друзі, що ми сьогодні, саме сьогодні, ми сіємо в своє життя, і куди це нас призведе у майбутньому. Ви знаєте, є багато людей, для яких життя, воно базується на такому принципі. Сьогодні я роблю те, що мені здається вірним, правильним, а завтра, на завтра, я починаю жалітися, що в моєму житті є те, чого я так не хотів. Хто впізнає себе інколи в цьому? Ще раз кажу, сьогодні ми робимо те, що нам здається правильним, ми сьогодні робимо те, що нам хочеться робити, ми робимо сьогодні те, що нам ближче є до нас, а завтра, на завтра, коли приходиться жалітися про те, що щось йде не так, як ми собі усвідомлювали, ми починаємо приходити інколи навіть з претензіями до Бога. Інколи навіть з претензіями. Друзі, я б хотів, щоб ми були як мудрі люди, тому що Господь бачить нас, як своїх дітей, мудрими. Він створив нас бути мудрими. Тому я б хотів, щоб сьогодні ми усвідомили, що ж саме ми сіємо в своє життя. І що має відбуватися, або що буде відбуватися у майбутньому. Як дуже слушно сказав пастор Віталій, він сказав, що гординя та покора, ці дві речі, вони пов'язують твоє теперішнє з твоїм майбутнім. Тобто вони визначають, яким саме буде твоє майбутнє. І я б хотів сьогодні, друзі, прочитати вам місце з Біблії. Сьогодні тема нашої проповіді звучить наступним чином. Вона звучить так. Бо є Він. Бо є Він. Бо є Господь. Якщо можна, виведіть, будь ласка, тему. Да. Я б дуже хотів, я не знаю, яким чином це зробити, але мені дуже хотілося б... Аня, я не розумію, чого ні Лени, ні Ані, нікого нема там взагалі-то. Як це так відбувається? Чому це вони полишили? Друзі, тема сьогоднішньої проповіді звучить наступним чином. Бо є Він. Він мається на увазі, бо є Бог. Бо є Бог. Бо є Господь. Ради бачити. Слава Богу. Бо є Господь. Саме про це я б хотів сьогодні, щоб ми з вами говорили, друзі. І є місце з Біблії, яке сьогодні є в моєму серці, яке я б хотів, щоб ми сьогодні, над яким ми сьогодні порозмірковували з вами. Це до Филип'ян, 4 розділ, 13 вірш. Четвертий розділ, 13 вірш. Тут написані такі слова. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. Ще раз. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє. Тобто в Ісусі Христі. Філіп'ян до Філіп'ян, 4 розділ, 13 вірш. Друзі, знаєте, я перше, на що я хочу звернути вашу увагу, на ці слова. Я все можу. Я все можу. Я все можу. Знаєте, завжди, коли я... Ну, я ще людина, яка народилася там, в далекому минулому. Я пам'ятаю, хто пам'ятає цей фільм? Я самая обаятельная и привлекательная. Все мужчины от меня без ума. Пам'ятаєте цей фільм? Аутотренінг. І знаєте, я, коли стикаєшся з християнами, багатьма християнами, багато християн, вони розмірковують, ну, начебто так, я все можу, я все можу, я все можу, я все можу. Слухайте, в мене до вас дуже таке, знаєте, ну, можливо, я прийду зараз до вас з розчаруванням. Ви не все можете. Ми не все можемо. Це правда життя, це реальність життя. Ми не все можемо. Ми можемо багато, ми можемо надзвичайні речі робити, але не всі. Але Біблія чомусь тут нам каже, я все можу. На що я хочу звернути нашу увагу сьогодні? Друзі, цього прагнуть майже всі люди землі. Вони прагнуть цього, вони хочуть цього. Проте реальність, друзі, видається зовсім іншою. Ми не все можемо, як я вже сказав. А інколи, скажу так, інколи люди, які дійсно можуть багато, майже все, коли вони це можуть, все одно це не... дає їм задоволення, не приносить їм остаточного задоволення в їхнє життя. На превеликий жаль. Тобто вони змогли зробити багато, але наприкінці є таке поняття в психології рефлексія. Хтось чув з вас чи ні?
Знаєте, що таке рефлексія? Я вам наведу приклад. Наприклад, є така річ Олімпійські ігри. Знаєте, да? Кожні 4 роки проходять зимні Олімпійські ігри, літні Олімпійські ігри. І люди, спортсмени, дійсно, які хочуть чогось досягнути, є одне з найбільших досягнень для багатьох спортсменів – це стати олімпійським чемпіоном. І якщо ви знаєте, олімпійський цикл, він складає 4 роки. Але для того, щоб ти мав змогу дійсно до цього дійти, то 4 роки ти готуєшся до Олімпійських ігор. Але 4 роки до цього ти маєш показувати результат, який тебе туди виштовхує. Є таке, Влад, да? А до цього ти маєш ще років 10-15 готуватися. Тобто, заразом, друзі, це десь років 15-20 займає. І, знаєте, найвища сходинка олімпійського цього змагання – це золота медаль. Коли людина отримує золоту медаль, і багато спортсменів, є таке поняття, є така наука, спортивна психологія, і вона вивчає в інституті фізичного виховання, вивчають все це. І там вони пояснюють, бо багато спортсменів, коли вони стають олімпійськими чемпіонами і отримують цю відзнаку, найвищу відзнаку, золоту медаль, знаєте, що вони відчувають наступного ранку після цього? Розчарування. Тобто в них нічого немає, пустота, нічого немає всередині. Виникає запитання, чому? Тому що ти йшов до чогось, йшов, ти дійшов туди, і там ти розумієш, що взагалі-то це ніщо. Взагалі-то це, ну, ніщо. Це просто пустота. Просто це нічого, це абсолютний нуль. Так, ти досягнув якоїсь мети, але там за нею тебе очікує ніщо. І це реальність нашого життя. Так само, друзі, люди, які дійсно вважають, що вони можуть все, коли вони досягають цієї мети, коли вони дійсно оперують, коли вони діють в цьому, на превеликий жаль, коли вони цього досягають, коли вони починають в цьому жити, спочатку їхнє життя, воно приносить якісь радощі, але потім вони розуміють, що це нічого гарного не принесло в їхнє життя. Чому, друзі? Тому що, я для себе записав, для вас записав таку річ. Чому так? Тому що важливіше не те, що ти можеш, а саме те, що ти можеш. Тобто, послухайте мене уважно зараз. Важливо не те, що ти можеш. Бо багато людей саме цьому приділяють. Що вони можуть. Ще раз, вони читають це місце списання так. Я все можу. Але найголовнішим є, що саме ти можеш. Тобто, задля чого ти можеш щось? Якщо ти можеш багато, задля чого? Що ти будеш робити з цим? Що ти зробиш з цим? Чому ти хочеш, чому ти прагнеш здатність, як сказати, моч? Могти? Ні. Бути спроможним, дякую, Богдан. Бути спроможним – це робити. Чому? Чому саме так? Чому саме це? Чому Бог, він приділяє більше уваги, що ти можеш, а люди приділяють увагу тому, що я можу, я можу. Я пам'ятаю моє раннє християнство, початок християнства, багато людей, вони цитували ці місця з Біблії. Хто, можливо, з вас є шанувальником боксу, ви знаєте, що у Евандера Холіфілда, в нього навіть на спортивних шортах написано це місце з Біблії, Філіппійцям 4:13. Я все можу в Христі, що укріпляє мене. Я все можу, я все можу, я все можу. І я пам'ятаю, як багато християн цитували це місце з Писання саме в цьому аспекті. Тобто я можу тепер все. Але ви навіть не уявляєте собі, яке є велике розчарування, коли ти стикаєшся з реальністю, і ти розумієш, що ти не можеш, що ти можеш, але не все. І в людини є оце розчарування. Друзі, тому що основним в цьому вірші є не те, що ти можеш, ще раз кажу, а що саме ти можеш. Що саме ти можеш. І про це я хотів би, щоб ми сьогодні з вами, саме про це, до речі, ми будемо сьогодні з вами говорити. І так, друзі, чого ти прагнеш сьогодні? Це надважливе питання, бо саме це, пам'ятаєш, сказав, те, що ми сіємо, воно визначає наше майбутнє. Воно означає, куди ми прийдемо. Друзі, що ти намагаєшся зробити, це визначає те, де ти опинишся в своєму майбутньому. Яким буде твоя кінцева зупинка? Якою буде твоя кінцева зупинка? Про це мені хотілося б сьогодні говорити. Давайте ще раз прочитаємо це місце з Біблії. Філіппіянам 4:13. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє. В Ісусі Христі. В Ісусі Христі. Що означає в тім? Це друга частина цього вірша. В тім, тобто в ньому. Що це означає? Для себе я записав таку думку.
Тобто в Божій присутності ми стаємо не тим, хто ми є або ким ми прагнемо бути, а ми починаємо випромінювати того, ким є Бог. Ще раз. В Божій присутності, якщо ти дійсно перебуваєш в Божій присутності, багато людей, їхня проблема, я б сказав, або найбільше питання, або найбільший виклик їхнього християнства в тому, що вони намагаються в Божій присутності стати кимось над, ну, над. Тобто стати більше, ніж я можу. Тобто я хочу стати краще. Я приходжу в Божу присутність, щоб стати ще краще. Щоб стати ще, я не знаю, сильнішим, міцнішим, мудрішим, я не знаю, кимось. Тобто я хочу змогти більше, чим я мог до того, як я прийшов у цю Божу присутність. Тобто ми намагаємось за допомогою Бога стати кимось, хто може більше. Тому що цей світ, саме так він розмірковує. Наприклад, хто з вас колись йшов до університету, навчалися в університеті, в якомусь навчальному закладі? Для чого ви туди йдете? Щоб отримати нові знання, так? Що зроблять з вами ці нові знання? Скажіть мені, будь ласка, ці нові знання, отримані вами, якщо дійсно ви отримали знання, вони можуть допомогти вам в майбутньому? Стануть вам у нагоді? Вони змінять ваше життя? Вони можуть дати вам щось більше, щось краще? Так. І багато людей, вони йдуть саме задля того. Але знаєте, скільки людей, вони мають диплом в своїй кишені, тримаючи диплом в своїй кишені, виходять з інституту, вони кажуть, я взагалі не розумію, що я тут робив. Тому що, друзі, якщо навіть ти хочеш стати краще, це не є те, що змінює дійсно твоє життя. Хто знає ці багато прикладів, коли, наприклад, людина навчалася, вона була там, ну, двієчником. Як це сказати? Двієчником чи яким? Незадовільно навчалася. А потім ти бачиш життя цієї людини майбутнє. Оп, він кимось став. А з іншого боку, ти бачиш людину, яка навчалася на відмінно. А потім дивися, нічого взагалі видатного не відбувається в житті цієї людини. Друзі, не все, що ми можемо, визначає те, що ти досягаєш. Але те, хто ти є, що ти є, хто ти є, ось це саме воно визначає, що ти будеш в своєму житті мати, яким буде твоє майбутнє. Саме про це, друзі, ми говоримо. В Божій присутності, ще раз, це не те, що ми можемо змінитися, стати кращим або стати якимось, яким ми мріємо про себе. Ні. Реальність має бути такою. В Божій присутності ми маємо ставати тими, яким є Він. Тобто відзеркалювати, випромінювати Його, випромінювати того, яким, ким є сам Господь. Знаєте, якщо б я спитав, ну, наприклад, якщо ви відчуваєте Божу присутність, якщо після цього, коли ви там перебуваєте в цій присутності, ви відчули Духа Святого, ви відчули, як Господь торкається вашого серця, ви зрозуміли, можливо, хтось інколи буває плаче, хтось інколи просто радіє, хтось когось Господь втішує, щось відбувається з твоїм серцем, щось відбувається з тобою в цій присутності. І потім, якщо б я запитав вас, або хтось запитав вас таке запитання, а навіщо все це було? Ви знаєте, що відповідають абсолютна більшість людей? Вони відповідають якісь речі, які їм здаються важливими. Тобто вони відповідають, я став там краще, Господь щось там зробив, Господь щось там дав мені, Господь дасть якесь там откровення, або Господь там втішив моє серце, або Господь зробив те, зробив те, зробив те. І все це непогано, все це дуже класно, це все доречно. Але найбільше запитання, яке турбує мене, як зміниться твоє життя після цього? Як це впливає на твоє життя? Розумієте, друзі, якщо Божа присутність або перебування людини в Божій присутності, воно не відзеркалюється на його житті, це є проблема. Це є виклик такий, який ми маємо подолати в своєму житті. Бо інакше твоє християнське, тобто твоє життя з Богом, воно не має ніякого значення. Взагалі не має ніякого значення. Якось, коли ми там буваємо в капеланських наших поїздках, і інколи ми молимося з людьми, да? Буває. І так, знаєте, ти ніяких вимог взагалі ти не пред'являєш до людей, які моляться разом із тобою, тому що ти приїжджаєш туди для того, щоб молитися, для того, щоб допомагати, спілкуватись. І це процес взагалі. Але знаєте, інколи буває так дивно, коли ти спілкуєшся, якась людина, там, наприклад, палить цигарку.
І ти кажеш, давайте зараз помолимось. Він там бере цю сигарку і молиться. І так, знаєте, дійсно щиро молиться, потім закінчується молитва, він починає, продовжує палити цю сигарку. Ну, тобто, продовжує своє життя. І в мене завжди, знаєте, такий стан когнітивного дисонансу. Тому що я, як християнин, я завжди очікую, що після цієї молитви щось має відбутися. Правда? Ну, щось має відбути. Тобто людина, яка молилася Богу, вона має щось припинити, щось робити, що віддаляє нас від Бога, до речі. Тобто ти не очікуєш, да, що людина, яка приходить до Бога, вона буде робити те саме, що вона робила до того, як вона прийшла. Тобі хочеться, ти очікуєш якихось змін. Так чи ні? І так саме ми мислимо, ну, так саме мислить багато людей. Ми мислимо таким чином, що щось зараз має змінитись. Саме тому ми, до речі, ми потрапляємо в цю пастку такого мислення, коли ми помолилися і ми завжди очікуємо, що щось має змінитися. Але, друзі, слухайте, ви дуже здивуєтесь, але є багато молитв, багато разів, коли ми будемо перебувати в Божій присутності, і в твоєму житті нічого не буде змінюватись. Але має змінитися одна річ. Має змінюватись, тобто ти маєш становитися менше, а Бога має становитися більше в твоєму житті. Пам'ятаєте, хто пам'ятає Іоанн Хреститель? Що він сказав, коли Христос прийшов, коли він його хрестив? Що він каже? Мені має, я маю умалятися, а він має збільшуватись. От це, друзі, дуже коректне визначення того, що має відбуватися в житті і серці людини, яка перебуває в Божій присутності. Давайте ще раз звернемо увагу, друзі, втім, так, от тут записано, тобто в Божій присутності ми стаємо не тим, хто ми є, або ким прагнемо бути, а випромінюємо те, ким є Він. Давайте ще раз повернемось, друзі, до Філіппіанам 4:13, якщо можна, будь ласка. Виведіть. Я все можу втім. Тобто, коли я наповнений або сповнений Бога, коли я сповнений, коли я знаходжусь в Його присутності, коли мене стає менше, а Його стає більше, я починаю бути, мати можливість робити набагато більше. Але зараз в мене є дуже слушне запитання до всіх. Скажіть, будь ласка, а чому після цього я можу робити більше? Скажіть, будь ласка, тому що я став краще? Тому що я щось отримав надзвичайне, тому тепер я можу більше. Навіть все можу, Біблія визначає так. Чому? Тому що його стає більше, а він може все. І оце, друзі, на превеликий жаль, є найбільшим розчаруванням в житті багатьох християн. Тому що ми молимось, щоб самим, ще раз кажу, щоб самим нам стати краще. Щоб наше життя стало краще. Щоб, щоб отримати від Бога якісь нові здібності. І нам здається, що ці нові здібності, вони зроблять нас такими, що можуть все. Але це не так. На превеликий жаль, для багатьох людей, для багатьох християн це взагалі не так. Друзі, ми починаємо, ну, починаємо мати змогу робити більше, друзі, ще раз кажу, тому що ми випромінюємо того, яким він є. Наприклад, давайте наведу вам такий приклад. Багато людей приходять до Бога із зламаним життям і зламаною особистістю. Так чи ні? Знаєте, хтось каже так, люди приходять до Бога не від гарного життя. Є таке чи ні? Ну, не від гарного життя. Тобто, якщо в тебе в житті все класно, ну, дуже маленький відсоток людей, я б сказав так, вони прагнуть до Бога. Коли в тебе в життя взагалі немає ніяких турбот, ніяких проблем, коли в тебе все ок, все плюс, все гарно, все шикарно. Якщо в тебе так в житті, небагато людей з таких людей, вони прагнуть до Бога. Тобто, до Бога в більшості приходять люди, чиє життя, чия доля, можливо, зламана, чиє життя зламане і чия особистість зламана ще раз. І коли ми приходимо до Бога, Дух Святий торкається нашого серця. І ми розуміємо, усвідомлюємо, що Господь, коли ми молимось і ми просимо Господа, щоб Він простив нам наші гріхи, щоб Він зняв з нас провину за ці гріхи, Дух Святий торкається нашого життя. Він абсолютно, Біблія каже, Він прощає і Він ніколи не буде згадувати про ті минулі гріхи, тому що Він, кров Христа, вона омила їх. Так? І знаєте, тут ми знову потрапляємо, люди, багато людей потрапляють в таку пастку. Нам здається, в той самий момент, нам здається, що ми отримаємо ще один шанс почати все спочатку. Хто так відчував себе, що в тебе є ще один шанс? І знаєте, що багато людей починають робити? Вони починають робити узагальнену помилку. Вони починають, вони кажуть, тоді я приймав неправильні рішення, зараз
Я спробую збудувати, знаєте, життя 2.0, називають його так, 2.0. Тобто другий шанс 2.0. Я прийму правильні рішення, і ці мої правильні рішення, вони зроблять моє нове життя класним. Давайте прочитаємо, що Біблія каже про це. 2 Коринтян 5.17. Тут написано: «Тому то, коли хто в Христі, той створіння нове. Стародавнє минуло, ото сталося нове». Сталось нове. Ми відчуваємо, все, я отримав новий шанс. Я зараз буду приймати правильні рішення. Я буду жити по-новому. Я намагатимусь приймати нові рішення, інші рішення. Не такі, як були в минулому. І знаєте, що я хочу сказати? Майже, ну, переважна більшість цих людей, вони знову опиняться, можливо, опиняться в тій самій проблемі, з якою вони, в тій самій проблемі, з якою вони прийшли до Бога. З великою вірогідністю це станеться. Знаєте чому? Тому що якщо тобі здається, що після того, як ти покаявся, і ти починаєш приймати нові рішення, чомусь нам здається, що ці нові рішення, вони будуть правильними. Тому що я тепер з Богом жив. Але, друзі, це є самообмана. Єдині правильні рішення приймає Бог. Єдині правильні речі, єдине розуміння, правильне, тобто вірне усвідомлення всього, що відбувається, має тільки Бог, не ми. Ми не можемо його мати. Тобто після того, як ми навернулися до Бога, в нас не виникає якихось суперздібностей, що тепер я можу і тепер я приймаю правильні рішення. Ні. Друзі, правильні рішення ми приймаємо тільки тоді, коли, слухайте уважно, не ми їх приймаємо, а Він нам говорить, що є правильним, і ми погоджуємося з ним. Так чи ні? Ще раз кажу. Правильні рішення, які визначають правильне Боже майбутнє нашого життя, це не тоді, коли після свого навернення, як нам здається, ми приймаємо правильні рішення. Я пам'ятаю, як один хлопець прийшов до мене: пастор, я хочу з вами, як посоветуватися? Порадитись. Хочу з вами порадитись. Я прийняв рішення. Я кажу, ну, а в чому ти будеш зі мною радитись? Ти вже прийняв рішення. Ну, а що тут такого? Я вже ж прийняв рішення. Кажу, так, ти його прийняв. І чиє це рішення? Моє. А в чому ти хочеш зі мною радитись тоді? В чому сенс цієї поради тоді? Тому що в твоєму рішенні немає місця для поради, яку ти намагаєшся отримати від мене. Розумієте цей приклад? Тобто людина приходить вже з готовим рішенням, більш того, воно вже прийняте. Тобто ця людина, вона вже почала робити, вона почала йти в напрямку цього рішення. І тут він приходить і він каже, я хочу з тобою порадитись. До чого ця порада? Бо в твоєму рішенні немає місця для цієї поради. Так само, друзі, коли отримавши новий шанс на нове життя з Богом, ми будуємо своє життя нашими особистими правильними в лапках рішеннями. Я хочу сказати, ти робиш ту саму помилку, як ти робив спочатку. Тому що новий шанс від Бога, що він означає? Він означає, що тепер ти маєш усвідомити, що ти не маєш, в мене немає жодного хисту для правильних рішень. Ось що я маю розуміти. Ось що я маю усвідомити. Пам'ятаєте, з чого ми почали? Що горда людина. Можна ще раз те місце з Писання? 11.2. Приповісті 11.2. За гордощами приходить сором. Що таке гордощі? Гордощі, ще раз кажу, це коли людина, вона ґрунтує свої рішення особисто на, тільки виключно на своїх здібностях, на своїх усвідомленнях, на те, що розуміє ця людина. Завжди за цим приходить сором. Чому? Тому що це твої рішення. А з Богом, знаєте, хтось сказав колись, якщо хочеш розсмішити Бога, розкажи йому о своїх целях і планах. Чому? Чому Бог буде посміхатися з цього? Чому він посміхається після цього? Тому що твої рішення, твої плани, вони дивують Бога. В них немає його. Тобто в них немає майбутнього, в них немає життя. Саме цього прагне Бог, коли ми читаємо такі місця з Біблії, він намагається донести до нашого серця. А він каже, а там, де є покора, для чого покора, скажіть мені? Взагалі, для чого покора треба? Щоб було менше нас, а більше його. Це саме є зміст покори, це є сенс покори, це є сама ідея покори. Покора, тобто, ну, давайте, можна, пастор Іван, йди сюди, будь ласка. Наприклад, давайте уявимо собі, що це є Бог, а це я.
І що таке гордість? Гордість. Гордість – це коли я приходжу до Бога і кажу: Господь, я тебе так люблю. Господь, ти такий класний. Я дякую тобі. Господь, а в тебе є для мене телефон? Він дає, давай там телефон. Він дає мені телефон. Я кажу: слава тобі, Господь, алілуя. А потім, коли доходить діло до мого життя, дивіться, я приходжу до Бога, говорю: Господь, що ти хочеш, щоб я робив? І Господь, він же ж вірить, да? Він починає мені щось розповідати. А я стою отак і кажу: Господь, благослови, я прийняв рішення. Скажіть, будь ласка, в цьому рішенні є хто? Бог? А хто? Я. А де тут Бог, скажіть? Його немає. Ось що таке гордощі, розумієте? Чому за гордощами приходить сором? Тому що твоє рішення, яке ти там прийняв, воно приведе тебе в те місце, де тобі буде соромно. І знаєте, чому багато людей, пам'ятаєте, спочатку я сказав, багато людей, ми приходимо потім з претензією до Бога. Ми кажемо: Господь, ти ж мене благословляв, ти ж мені дав оцей телефон, пам'ятаєш? Я ж тобі молився, ти ж зі мною, я ж тобі пісні співав, я ж Біблію читав, я ж молився. А чому мені зараз соромно? Скажіть мені, будь ласка, що Бог має відповісти на це? Це твоє життя, це твоє рішення. До чого тут я? Я тут до чого? Це ж ти приймав рішення. А що таке покора? Покора – це коли я приходжу до Бога і я кажу: Господь, в мене є багато розумінь, багато усвідомлень, я багато що вмію або не вмію, але все це взагалі нічого не означає. Що ти хочеш для мого життя? І він тоді починає говорити. І ти береш те, що він говорить, і ти кажеш: Господь, тобто ти хочеш, щоб я робив це? Так. І ти починаєш робити це. Скажіть мені, будь ласка, що буде наслідком такого рішення? Мудрість. Тобто це має своє майбутнє. Це означає, що хто будує, хто є гарантом мого майбутнього? Чи я? Це є Господь. І саме тут, друзі, у багатьох з нас виникає величезне питання, тобто величезна проблема. А чому ми всі цього не робимо? Тому що, ще раз кажу, у нас є хибне уявлення. Ми оцінюємо другий шанс, який нам надає Бог. Ми оцінюємо, ми кажемо: я тоді стратив, бо я прийняв неправильне рішення. Знаєте, як люди, які потрапляють у в'язницю, вони всі прокручують, знаходячись там у в'язниці, вони прокручують своє минуле. Знаєте, до чого вони доходять? Вони доходять до певного моменту, коли вони собі кажуть: якщо б в той момент я прийняв інше рішення, то моє подальше життя було би іншим. Хто, наприклад, з вас, хлопці, які в центрі реабілітації, хто вас жалкує, що колись в житті ви прийняли рішення там прийняти щось вперше? Є таке? Радіють, що прийняли, да? Слава тобі, Господь, я це зробив. Ну, завдяки цьому вже ніж добре. Ну, слава Богу, це вже зрілість. Але багато людей, знаєте, є, хто з вас каже: навіщо я тоді погодився на це? Хто казав так інколись? І коли ми приходимо до Бога, ще раз кажу, ми знову робимо ту саму помилку. Ми приходимо, ми кажемо: Господь, прости, він прощає мені мої гріхи. Але потім я кажу: але я знову буду робити вже тепер краще. Я ж тепер простив ти мені гріхи, я ж тепер молюсь, я ж тепер знаю тебе. Значить, тепер мої рішення будуть якими? Кращими. Ні, вони все одно залишаються твоїми рішеннями. А всі твої рішення приводять до чого? І тільки туди. Вони тільки туди можуть тебе привести. Єдине рішення, друзі, єдине життя, єдине майбутнє, яке несе в собі мудрість, це рішення, коли ти дозволяєш Богові бути тим, хто приймає, тим, хто дає тобі рішення, а ти погоджуєшся. Дякую тобі. Дякую дуже. А ти погоджуєшся з цим рішенням. Розумієте це, друзі? Ми так, тільки так ми маємо робити. Що означає бути новим створінням? Це не отримати собі шанс ще раз почати все спочатку, а шанс бути тим, ким тебе задумав і створив сам Господь. Знаєте, я пам'ятаю, перш ніж ми поїхали на місію, це було в 2006 році. Чому я, давайте так скажу, відверто, чому я не хотів їхати на місію? Я розумів, що якщо я поїду на місію, моїх здібностей недостатньо для того, щоб щось там робити. Тобто, я розумів, я їду в англомовну країну, так, я спілкуюся англійською мовою, але я не можу проповідувати англійською мовою. До речі, я вивчав все життя я спілкувався вільно російською мовою, я не спілкувався українською мовою. І зараз навіть в мене ще це не виходить гарно, досить гарно. Але, друзі, слухайте,
Це, коли ти робиш щось для Бога, коли Бог тобі це каже робити, ще раз кажу, це не про твої здібності, а це про Його здібності. Ще раз кажу, це не про твої здібності, це про Його здібності. Я пам'ятаю, коли, ще раз, зараз повернемось до тої місії, я поясню. Я пам'ятаю, як колись пастор попросив мене вперше перекладати з англійської на російську мову проповідь. Знаєте, скільки раз я до цього робив це? Zero, ніколи не робив. І я пам'ятаю, я прийшов, я кажу, я цього не робив ще ніколи. Але я буду молитися, і Господь нехай благословляє. Я почав перекладати. І знаєте, мій переклад, він не був найкращим однозначно. Тобто, я переконаний, він не був найкращим. Але знаєте, чим він був? Він був для мене дивом від Бога. Тому що я розумів, що я цього не можу робити. Це робить він. А я лише інструмент, яким він користується, щоб це зробити. Потім був другий, потім третій. За 10 перекладів прийшли, хтось сказав, о, ти так класно перекладаєш. Я такий, я не знаю, мабуть, що. Бо я не класно перекладаю. Я не перекладаю класно. Так от, повертаючись до цієї місії, я пам'ятаю, перш ніж я поїхав, отримав це, я прийшов до пастора, я кажу, слухайте, мені лячно. Я не знаю, як це робити. Це взагалі інша країна. Там нічого немає, нікого немає. Я знаю, як будувати життя тут, але я не знаю, як будувати життя там. І він мені дав одну дуже слушну пораду, яка мені дуже допомогла. Але єдина річ, знаєте, що я зробив з цією порадою? Я не просто її послухав і забув про неї. Ні. Я дослухався до цієї поради, і я почав її втілювати в життя. Він розказав мені, нагадав мені історію про Мойсея. Пам'ятаєте, як Мойсей прийшов до Бога? Господь біля там цього палаючого куща, Господь почав говорити з ним. Він каже, ти маєш піти в Єгипет, ти маєш повернутися. Хто не пам'ятає, друзі, там в Єгипті що мали зробити з Мойсеєм? Вбити. Його мали стратити, тому що він вбив одного з єгиптян. Його мали стратити, якщо він повернувся. І Мойсей, маючи оцей весь, він був заїкою. Тобто він не міг говорити вільно. Він завжди так... Як ти будеш проповідувати, якщо ти не можеш говорити вільно? Як ти будеш проповідувати, якщо твоя, наприклад, українська мова не ідеальна, або англійська не ідеальна? Як ти це будеш робити? Як взагалі в тебе немає цих здібностей? Ти не можеш цього робити. Але що Бог відповів Мойсею? Хто пам'ятає того дня? Да, він сказав, Аарон буде проповідувати. Але він сказав, я буду з тобою. Він каже, що я маю їм сказати? Скажи їм, що я послав тебе. І знаєте, до мене дійшло, я зрозумів, що моя найбільша проблема моя була, чому я так лякався місії, слухайте, була в тому, що я гадав, я так розмірковував собі, що набір моїх здібностей, він має бути достатнім, щоб коли я прийду туди, я всіх переміг. Але хто з вас знає, що не завжди тому, хто найсильніше, дістається перемога. Не тому, хто біжить швидше за інших. Не завжди тому дається допомога. Я пам'ятаю, одна з зимніх олімпіад, якщо, може, хтось з вас бачив, там такий був скоростний забіг на конька, на ковзанах. І там бігли 4 людини. І один біг, там, здається, або австралієць, або Нова Зеландія. Знаєте, країна, яка взагалі, як Ямайка, не має сильного відношення до зимньої олімпіади, але біжуть 4 людини. І цей біжить четвертим. Першим там біг, здається, з Голландії хтось. І перший цей ковзар, він падає. І він зачіпляє другого. Другий зачіпляє третього. Четвертий, тому що він був останнім. Він має змогу їх об'їхати. І знаєте, хто фінішує першим? Той, хто був останнім. Чи не про це нам каже Біблія? Біблія, друзі, вона завжди чітко говорить, що останні стануть, а перші будуть. Чому? Чому саме так це відбувається? Коли? Як це відбувається? Друзі, це відбувається останній, це мається на увазі. Коли ти говориш, що мої здібності недостатньо. Ви можете прочитати перше послання до Коринтян, перший розділ, прочитайте. Він каже, подивіться на себе, хто ви? Хто ви закликані Богом? Покликані Богом? Хто ви? Він каже, небагато серед вас мудрих. Небагато серед вас розумних, небагато серед вас значущих, небагато, але він каже, але Бог, він обирає вас, тому що через вас він хоче присоромити тих, хто знатний, тих, хто багатий, і так далі, так і інше. Чому? Як це відбувається, друзі? Це відбувається тоді, коли ти, ще раз кажу, коли ти пускаєш Бога попереду самого себе.
Якщо ти не здатний робити цього, якщо в Божій присутності, що робить, що найважливіше для мене, наприклад, для мене, що найголовніше, що відбувається в Божій присутності? Друзі, в Божій присутності для мене відбувається лише одна річ. Я стаю меншим. Хто колись відчував оцю Божу присутність? Відчували її? Скажіть, що вам хочеться, чим вам хочеться в цей момент, в цей час похвалитись перед Богом? Чим вам, до речі, є похвалитися перед ним? А нічим. Тому що в його присутності єдиний, хто є значущим, це тільки він. І саме це має відбуватися з кожним християнином. Бо, друзі, якщо в твоєму житті є він, то ти вже переможець. Якщо в твоєму житті немає його, то не як сказати, не грає ролі. Немає значення, скільки разів ти можеш перемогти. Ти все одно програв. Ще раз кажу, якщо в твоєму житті немає Бога, тобто ти сам, ґрунтуючись на своїх здібностях, ти намагаєшся щось робити, я хочу вам сказати, друзі, в мене дуже прикра для всіх нас новина. Немає значення, скільки разів ти переміг до цього, або можеш перемогти, або плануєш перемогти, ти все одно наприкінці програєш. Тому що в тебе буде сором. Але якщо в твоєму житті є Бог, бо є Він в твоєму житті, я хочу сказати, що ти вже переміг. Навіть якщо ти не дістанеш всіх тих, можливо, якихось бажаних висот, ні, ти вже переміг. Тому що все, що відбувається, або все, що відбудеться в твоєму житті, подальшому житті, друзі, я хочу вам сказати, це все буде робити Бог. Давайте ще раз наведу вам одне місце з Біблії. Книга пророка Ісаї, 5 розділ з 28 по 29 вірші ми прочитаємо. Два вірші. 5 розділ, 28 і 29 вірші. Друзі, це є, до речі, пророцтво про кожного з дітей Божих. Давайте разом його прочитаємо уважно. Його стріли погострені, тобто це про тебе, про мене, це про мене пророцтво. Це пророцтво про кожного дитя Божого. Скажіть, це пророцтво про мене. Про мене, воно про мене. Що каже Бог? Його стріли погострені. Скажіть, будь ласка, хто краще вбиває? Той, в кого стріли тупі, або в кого вони погострені? Я скажу так, навіть якщо твоя стріла тупа, і ти стріляти вмієш, це не має сенсу. А якщо в тебе погострена стріла, і ти стріляти не вмієш, і ти пальнув отак інколи, але ти можеш попасти. А можеш не попасти, але все одно твої стріли загострені. Далі. Всі луки його понатягувані. Копита коней його, немов кремінь, вважаються. А колеса його, немов вихор. Скажіть мені, будь ласка, друзі, чи є це здатність у людини, про яку ми читаємо? Ні. Хто йому погострив стріли? Хто понатягував її луки? Хто зробив копита його коней такими? Хто зробив колеса його, немов вихор? Чи він сам? Ні. Давайте читаємо 29-й вірш. Його рик, як левиці. Знаєте, це про мене. Я пам'ятаю, як я прийшов до Христа. Знаєте, як я молився? Як багато людей. Отак. Як на превеликий жаль, деякі християни моляться десятиріччями. Вони моляться так, знаєте? Або інколи в них, якщо вони відчувають Бога, вони моляться так. О, Господи. Отак моляться. Ілі інколи, знаєте, брат, помолись. Господи, дякую тобі, Господи. Знаєте, це мені, знаєте, що нагадує? Крик левиці. Рик левиці. Це ж, знаєте, так рикає лев в пустелі. Коли йде, він такий. Отак всі леви рикають, так? Да? І ти дивишся на цього хлопця, і тобі так здається, ох, який Господь в його житті, ох, який Господь, його стріли нагострені, але вони вдома. Там, десь у сейфі, які він ніколи не відкриває той сейф. Знаєте, мені дуже дивують, мене дивують, до речі, скажу так, мене дивують тихі християни. Я зараз нічого не маю проти, друзі, інтровертів. Я зараз не маю нічого проти людей, які, о, в мене не такий міцний голос. В мене, до речі, він теж не міцний. І це не про міць твого голосу. Ще раз кажу, це не про твої здібності. Знаєте, про що це? Це про усвідомлення того, що в твоєму житті, в твоєму серці зараз є Бог. Чи є в твоєму житті зараз Бог? А якщо він там є, то дай йому змогу бути самим собою.
пастор, то я не вмію так молитися. Так і я не вмію так молитися. Але знаєте, хто вміє так молитися? Він. Він вміє так молитися. Він може так молитися. Він може так проповідувати. Він може так свідчити. Він може так жити. Він може так служити. І то, що він хоче, щоб в твоєму житті, в твоєму серці було якщо менше тебе, і якщо більше його. Ось про що він говорить. Ще раз. Його рик, як левиці, і він заричить, немов ті левчуки, і він загарчить, і здобич ухопить, і її понесе, і ніхто не врятує. Багато християн кажуть, ой, якби я таким був. Друзі, ти таким і є. Але проблема в тому, що коли ти в Божій присутності, ми все ще намагаємось розказати Богові, пам'ятаєте цей приклад з пастором Романом? Ми ще намагаємось розкладати йому, розказати, який я. Замість того, щоб побачити, який в моєму серці тепер живе він. У мене є дуже просте і слушне запитання. Є тут, чи в цьому залі є люди, які прийняли Христа в своє серце Господом і Спасителем свого життя? Є такі люди? Підніміть, будь ласка, руку. Є. Скажіть, будь ласка, в чиєму серці сьогодні живе Христос? Ось він. У мене тільки одне питання, а ви чому не такі? Це риторичне питання. Це риторичне питання. В нього є багато здібностей, повір мені, пастор Іван. В нього є багато здібностей. Замість того, щоб, ну, він не тільки речить, як лев, наприклад. Біблія каже, що він ще трості надломлені, не переломлені, льна курячого. У нього є багато здібностей. Але, друзі, наприклад, знаєте, є в мене одні знайомі, вони віруючі. І там чоловік і дружина, сім'я, чоловік з дружиною. І чоловік, він сидів в тюрмі, в в'язниці був. І знаєте, він такий чоловік, він любить Христа, він молиться, він читає Біблію, він служить навіть. Він є помічником пастора. Тобто він класний християнин, ну як ми вважаємо, він класний християнин. Він свідчить, він проповідує на вулицях людям і так далі. Але коли він спілкується зі своєю дружиною, він зек. По поняттям. Ну, тому що він так звик жити. А мені скажіть, будь ласка, тепер, чи Христос, якби він був чоловіком тієї дружини, так би він себе поводив чи ні? То кого він випромінює? Себе. Друзі, ось це ще раз кажу, якщо ти у Христі, ти є нове створіння. Це не тільки про те, щоб там бути таким. Деяким треба стати, до речі, таким. Ось я був таким, знаєте, тихеньким. Я був таким. Допоки я не усвідомив, що в мені живе Христос. А він є лев із колена Юдина. Знаєте, коли ти спілкуєшся з людьми про те, що давай будемо там служіння якесь. Люди кажуть, ні, я цього, ні, тати, ви що, я не розумію. Я цього не зможу, ні, я цього не зможу. Я задам питання, хто з вас був, до речі, інколи буває благословенним, коли, наприклад, пастор Валі веде прославлення, поклоніння. Буваєте благословенними? А ви що, що ви закінчували? Глієра, Кансу, що закінчували? Музикальну школу з відзнакою. Люда, а ти що закінчувала? Глієра закінчувала? Консерваторію? Слухайте, це не означає, що якщо ти співаєш, тобі не треба отримувати це освіту, цю освіту. Отримуй цю освіту. Але для того, щоб служити Богові, ця освіта, вона, ну, ось настільки має значення. Більше має значення, скільки в твоєму служінні, наскільки ти дозволяєш Христу вивільнитися. Наскільки ти пізнаєш Його і наскільки ти дозволяєш Йому бачити. Знаєте, є, і ще раз кажу, друзі, багато з вас, коли йдеться про щось, наприклад, ми говоримо про школу євангелізації. Ні, це не думаю. Та ні, я на вулицю не піду. Та ні, ти що? Я на вулицю? Ні, ніколи. Я? Та я не та людина. Це у пастор Ваня, він може. Там, о, точно, хто там ще може? Там, хто ще? Там, та. Ріп-центр, вони можуть. Я не можу. Ні, друзі, це не про те. Знаєте, про що це? Це про те, якщо ти усвідомуєш, що Христос живе в тобі. Якщо ти дійсно усвідомлюєш, ти просто дозволяєш йому жити тим життям, яким живе завжди він.
Знаєте, отут я записав собі так. І тут питання в тому, що частіше за все ми бачимо себе в Бозі такими, якими ми звикли бути. А Бог бачить нас такими, якими Він нас замислив бути. Друзі, Бог бачить тебе, я хочу сказати, сьогодні тобі, саме тобі, Бог бачить тебе іншим. І проблема не в тому, який в тебе зріст. В мене теж, до речі, не 2 метри. І це взагалі не про це. Коли ми приїхали в Сполучені Штати Америки, пам'ятаєш, 2 місяці. На 3-й місяць я почав проповідувати англійською мовою. Причому, знаєте, я так почав проповідувати англійською, попросив хлопця, щоб він перекладав з англійською на російську. І знаєте, що мені прийшло, я пам'ятаю, одна, було 2 жіночки, одна прийшла там, сказала одне про дітей, а інша прийшла, так, знаєте, підбадьорила мене, сказала, слухай, ну, ми живемо в Америці вже там майже 20 років, слухай, давай так, ну, твоя англійська недосконала. Я такий, так я все знаю, бо я ніколи тут не жив 20 років, я тут тільки 2 місяці. Я кажу, а ви якою мовою проповідуєте? Англійською? О, ні. Тільки російською. Я кажу, а чому? Ну, тому що моя англійська теж не досконала. І в мене таке запитання, а коли вона буде досконала? Хочете відповідь? Ніколи. І знаєте, я почав проповідувати англійською мовою. Пам'ятаєш, пастор Валя, в нас були англомовні люди? Вони прийшли, один з них мені сказав, знаєш, ми здивовані, тому що ти проповідуєш не як багато церков ваших, ну, російськомовних, що ти проповідуєш російською мовою, а хтось перекладає тебе на англійську. Ми здивовані, тому що ти проповідуєш англійською, і хтось перекладає тебе на російську. Ми в шоці, нам це подобається, ми будемо приходити. Друзі, ти не можеш чогось робити, але ти робиш, тому що він може це робити. Ще раз кажу. Є багато речей, які ви не можете робити. Є хтось сьогодні в залі, хто може засвідчити, сказати, що є багато речей, які ви не можете робити сьогодні. Є такі люди тут? Я один з них. Але я хочу вам сказати, але він може все, що ви не можете робити, він може робити. Він може це робити. Якщо ви мене спитаєте, 20 років тому, коли я став першим пастором, скільки до цього разів я був пастором? Сказати вам чесно? Ніколи. І це було дуже лячно. Я не знав, як це все відбудеться. Але в мене було глибоке переконання, що те, чого не можу я, може він. Завершуючи, 4 практичні поради. Як саме може це відбуватися? Ще раз, Філіп'янам 4:13. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. В ньому я можу все. І так, друзі, 4 прості поради. Перше. Перша порада. Вчись будувати своє життя навколо Божої присутності, а не намагайся втиснути Божу присутність у зайнятість в лапках свого плану. Друзі, є проблема. Проблема в тому, хто є першим. Чи ти із своїм планом, чи Бог із своїм планом. До речі, це є така екзистенційна проблема, яка заважає багатьом християнам дійсно пустити Бога попереду. У нас є наше життя, і ми намагаємось якось сюди втиснути Бога. Але Бог джентльмен. Якщо його не дуже хочуть, то він туди не приходить. Тому не дивуйтеся, друзі, чому інколи ви молитесь і ви не відчуваєте його присутності. Тому що він просто каже, ну, почекаємо, поки ти зрозумієш, що без мене ти нічого не можеш. А коли ти це зрозумієш, я прийду до тебе. Завжди приходить, правда? Хто скаже амінь на це? Завжди приходить. Це перша дуже слушна порада. Друга практична порада. Повір у Боже визначення щодо тебе. Якщо б я спитав, якщо хтось спитав, наприклад, давай от візьмемо, наприклад, давай, кого? Хто тут саме смілий? Сережа, як твоє ім'я та прізвище? Коломієць Сергій. Тобі не треба дивитися в паспорт для цього? Ти впевнений, що ти? А який в тебе написаний пол? Чоловічий чи жіночий? Точно? Ти в це віриш? Слухайте, друзі, ми не розмірковуємо так про це. Дивіться, ми не розмірковуємо про це, ми не заглядаємо в документи багато разів, правда? А чому, в мене питання, чому коли в Біблії ви читаєте, ти читаєш Біблії, яким Бог бачить тебе? Ну, ви знаєте, я в цьому не впевнений, що я такий. Хто тобі сказав? Не все так однозначно. Ви ж не знаєте, яким було моє минуле. А кому яке діло до твого минулого? До речі, воно, якщо ви забули, до речі, твоє минуле, слухайте уважно, твоє минуле, воно є прощеним Богом.
чи не так? Так чи ні? Прощене Богом, Сережа? Прощене. Тому хто ти тепер? По віру Божу визначений щодо тебе тепер. Не треба завжди заглядати в паспорт. Знаєте, я як пастор, чесно вам скажу, мене трохи інколи просто вже це, ну так, дістає. Коли доводиться нагадувати християнам, що вони є християни. Що вони є полюблені Богом, що Бог їх спас, що вони прощені. А ти знаєш, яке в мене минуле? А яке мене діло до твого минулого, якщо чесно? Я знаю, яке твоє майбутнє. Чому ми більше чіпляємось за минуле, замість того, щоб дивитися у майбутнє, яке Бог має дійсно для нас? Третя слушна порада, друзі. Третя. Боже майбутнє та його план вибудовуються. Ось послухайте це. Вони вибудовуються не від часу. Вони не вибудовуються якимось твоїми здібностями або освітами і так далі, і так далі. Я, наприклад, я нічого не маю проти освіт. Я маю вищу освіту. Але я пам'ятаю, знаєте, в мене немає там вищої, наприклад, теологічної освіти. І я пам'ятаю, як не маючи вищої теологічної освіти, я вчив в біблійній школі. Тобто я не був випускником тієї школи, але я в ній навчав. Друзі, слухайте, майбутнє твоє вибудовується тільки в присутності Бога в молитві, слові та подальшому житті віри. Там є твоє майбутнє, там будується твоє майбутнє. От там воно вибудовується. І воно не має нічого спільного з твоїми здібностями. Якщо треба, Бог дасть тобі здібності. Якщо треба, Бог дасть тобі здібності. Якщо треба, Він направить тебе в таку освіту, в якій ти здобудеш ті здібності, які тобі треба. Він зробить все це. Але! Я задам питання, Паша, ти займаєшся зараз там бізнесом, наприклад, до приходу до Бога. Скажи мені, будь ласка, чи ти знав, як строїти такий бізнес? А що ти знав? Причому в тому бізнесі він був потребителем. Надіжним, вірним, правда? Системним. Слухайте, друзі, якщо треба, Бог дасть тобі здібності. Але, друзі, якщо ти, в тебе немає, пам'ятаєте, я говорю, що все будується в тайні. Якщо його не вибудовувати, воно не вибудовується. Розумієте? Воно там вибудовується. Це третя практична порада. І четверта, остання, дуже проста порада, друзі. Починай робити малі кроки, але вже сьогодні. Ви знаєте, ми всі чекаємо на слушний момент. Всі. Коли ти почнеш? Пастор, скоро почну. От скоро почну. Коли скоро? Ну от скоро. Знаєте, я зараз дивлюсь на зал, є люди, деякі люди, яких я знаю вже понад 25 років. І ви все починаєте. От почну. От почну і все. От скоро точно почну. Знаєте, є стартап, а є старпер. Так от якщо ти не стартап, то ти старпер. Так робота, так це працює, друзі. Дивіться, починай робити малі кроки, але вже сьогодні. Наприклад, почни молитися за когось. Почни за когось молитися. Знаєте, я пам'ятаю, є один в мене друг, всі капелани знають його, Коля Корсун. Він за мене 3 роки молився. Кожного разу, як він мені проповідував, Вітя, це до тебе ремарка, я йому говорю, Коля, ну туди ж йди, русський корабль. Ну, бо він мене вже отут сидів, в печінках. Все время бу-бу-бу-бу-бу. Христос Господь, Господь Христос, амінь. Я на нього дивлюсь, я нічого не розумію. Я ніколи не чув ні амінь, ні алілуя. Я взагалі не розумію, що це таке. А він мені, ти знаєш, алілуя, Господь тебе любить там. Господь достав. Знаєте, що він почав робити? Не знаючи як, він почав за мене молитись. 3 роки. І Господь так і зробив. Починай сьогодні благовіствувати. Починай ділитися сьогодні словом. Бери відповідальність за щось. Допомагай. Почни щось робити. Чуєте мене? Щось почни робити. Тобто вийди за межі того, що обмежують твої здібності. Тільки там ти зустрічаєшся з Богом. І тільки там ти розумієш, що ти не можеш нічого, а Господь може все. Давайте ще раз, друзі, наприкінці звернемося до цього віршу. Филип'янам 4:13. Ще раз нагадаю, дозволю собі нагадати його вам. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє, в Ісусі Христі. А чи вийде в тебе? Вийде, бо в тебе є Він. В тебе є Бог. В тебе точно вийде.
Не тому, що я так сказав, не тому, що я так все переконаний, не тому, що я самая обаятельна і привлекательна. Не треба читати цю мантру. Я все можу, я все можу, я все можу, я все можу. Єдине, що ти можеш в туалеті хорошо сходити, і то не завжди. А так ти не все можеш. Але якщо ти в ньому, якщо в тебе є Він, якщо ти розумієш, що Він є Господь, і ти йдеш за Ним, я хочу сказати, друзі, ти можеш дійсно все. Ти зможеш дійсно все. Давайте схилимо наші голови, ми будемо молитися зараз. Другий Небесний Батько, ми дійсно вдячні Тобі, Господь, за те, що ми можемо чути Твоє Слово. Твоє Слово є живе, Твоє Слово є дієве, дійсно дієве. Господь, ми сьогодні чули Його. Я вірю і знаю, Господь, що Ти, дивлячись сьогодні на кожного з нас, Ти маєш щось в своєму серці. Ти щось маєш в своєму серці. Господь, я прошу Тебе сьогодні, дорогоцінний Дух Святий, відкрий наші очі, щоб бачити. Якщо ми бачимо себе самих такими, якими ми є, Господь, я прошу Тебе сьогодні Духом Святим, дай побачити себе таким, якими Ти бачиш нас. Дай нам відчути, усвідомити себе такими, побачити себе такими. Господь, я прошу Тебе, щоб Ти дав нам сьогодні благодать, дійсно ласку, бачити не здібності свої або здібності інших людей, а бачити те, ким Ти хочеш зробити кожного з них, ким Ти бачиш кожного з нас. В ім'я Ісуса Христа я вірю Тобі, Господь, і я дякую сьогодні Тобі за те, що Ти це робиш. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь.